Доброго дня, шановні колеги. Пропонується виступ на тему безпеки життєдіяльності в умовах бойових дій у змісті освітнього процесу закладу позашкільної освіти. В умовах війни значення освіти виняткове. Позашкільна освіта в цьому сенсі має значні переваги, зважаючи на її специфіку. Із самого початку широкомасштабного вторгнення на Росії на українські землі значна кількість закладів позашкільної освіти відчинили свої двері для переселенців, надали прихисток тисячам дорослих і дітей. В цей же час співробітникам лабораторії освіти було проведено анкетування в Google-формі, метою якого було виявити проблеми, з якими стикаються педагогічні працівники, і по можливості надати матеріали на вирішення цих проблем. Дозвольте вас ознайомити з результатами анкетування. Перше питання, яке ми задавали, це за умов сьогодення, чи ви вносили корективи у змісті навчальної програми? Стверджувальну відповідь дали 74,6%. Другим питанням було, які корективи ви внесли у навчальну програму? Відповіді розподілилися таким чином. 15,3% – скорочення годин, 39% – зміна змісту занять і більшість половини – це 57,6% – розширення тематики занять. Наступне питання. Які, на вашу думку, навички ми маємо надати вихованцям для їхньої безпеки? Більшість опитуваних – це 93,2% надали відповідь – навички безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Трошки менше – 74,3% – навички поводження з небезпечними предметами. 73% – навички першої медичної допомоги. Наступне питання. Яку методичну інформацію ви шукаєте найчастіше, звертаючись до інтернету сьогодні? Більшість. Це 63,5%. Це методичні рекомендації шукають, розробки занять шукають, а також шукають 39,7% надання учням психологічної допомоги та адаптації до змін воєнного стану. Наступне питання. Яку допомогу щодо організації освітнього процесу у закладі позашкільної освіти ви бажали б отримати? 75,7% – це методичні рекомендації, бажають отримати. 40,5% – це готову до впровадження навчальну програму першої медичної допомоги, поводження з небезпечними предметами, безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях тощо. Наступне питання. Які проблеми виникали у вас в професійній діяльності в умовах воєнного стану? 68% зазначили недостатньо інформації щодо організації роботи закладів позашкільної освіти в умовах воєнного стану. 28,4% – відсутність розроблених, готових до впровадження педагогічних технологій. Аналіз відповідей дає право стверджувати, що відповіді об'єднуються змістом того, що вихованцям необхідно надати навички безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Але при цьому видається бажання мати щось готове для впровадження у практичну діяльність. Тому співробітникам лабораторії позашкільної освіти розроблено наскрізну навчальну програму з позашкільної освіти оздоровчого напряму «Основи безпеки життєдіяльності в умовах бойових дій», а також методичні рекомендації до неї. Матеріали будуть корисними педагогічним працівникам закладів позашкільної освіти, які організовують роботу для різних категорій учнівської молоді.
Наскрізна навчальна програма розрахована на 18 годин і може бути реалізована на заняття гуртків усіх напрямів позашкільної освіти. Відповідно до цього, вона може бути використана в повному обсязі або за окремими темами для посилення основної вашої навчальної програми відповідно до напряму. Мета наскрізної навчальної програми – навчити правилам збереження здоров'я та життя свого та оточуючих людей в умовах бойових дій. Завдання наскрізної програми зазначені зараз на слайді. Зараз спостерігаєте навчально-тематичний план виявленої наскрізної програми. Зміст методичних рекомендацій повністю розкриває теми навчально-тематичного плану програми. Які ж теми розкриває? Умови війни, правила та поради. Хімічна небезпека, радіаційна аварія, рани та їх обробка, пов'язки та їх накладання, перша допомога при опіках, перегріванні, обмороженні, тести на виявлення ознак життя. Звісно, цими темами не можна обмежуватися, щоб в повній мірі надати навички безпечної поведінки в надзвичайних ситуаціях. Але це та необхідна основа, до якої ви на свій розсуд можете додавати матеріали. Зараз ви можете спостерігати на слайді ті фото, які і зазначені в методрекомендаціях. Все зроблено максимально яскраво для того, щоб дітям було цікаво. Зараз ви спостерігаєте слайд з прогнозованим результатом, який зазначений в нашій навчальній програмі. Що ж вихованці мають знати, вміти і з чого набути досвід? Тепер найголовніша інформація, де можна ознайомитися з заявленою друкованою продукцією. Це офіційний сайт Міністерства освіти і науки України, Телеграм, канал в Міністерства освіти і науки, Фейсбук, також сайт Інституту проблем виховання і сторінка лабораторії позашкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії фізичних наук України. На цьому виступ завершено. Всього найкращого вам. До побачення.